Штант національної єдності. Пишемо з українським радіо. Мова – основа нації. Таким принципом завжди керувався творець українського алфавіту, автор першого історичного роману українською мовою Пантелеймон Куліш, 200-річчя від дня народження якого ми відзначали у серпні цього року. Всім добрий день! Це Українське радіо. Я Олена Зелінченко. І дуже скоро ми почнемо писати 19-й всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Ця акція традиційно відбувається до Дня української писемності та мови, а участь у ній можуть взяти всі без винятку охочі перевірити себе на помилки, підтримати мову і долучитися до такого масштабного своєрідного флешмобу. Отже, сам диктант розпочнеться об 11:20. Його традиційно читатиме відомий мовознавець, автор підручників і посібників з української мови Олександр Авраменко. Він, до речі, вже в студії. Вітаю, пане Олександре. Добрий день, вітаю, дорогі українці, вітаю всю Україну. І мені дуже приємно, що мене знову запросили підготувати і прочитати диктант. Відчуваю шалену відповідальність і обіцяю, що буду дуже-дуже старатися читати доволі повільно, щоб усі встигли написати текст. Зверніть увагу, цього року диктант національної єдності можна буде перевірити вже через 15 хвилин після його написання, а прийом робіт відбуватиметься виключно в електронному вигляді. Протягом 15 хвилин після того, як буде, власне, написано диктант з 11:45 до 12:00. Ну, а тим часом у Національній бібліотеці імені Вернадського наша локація, де писатимуть диктант спеціально запрошені гості. Там працюють мої колеги Роман Коляда і Тимур Мірошниченко. Тож далі ми переключаємося на цю локацію. Їм слово. Всім привіт. Всім привіт. Надзвичайно, надзвичайно піднесена атмосфера сьогодні в бібліотеці імені Вернадського. Я переконаний, що на всіх локаціях, де відбувається сьогодні написання радіодиктанту національної єдності. Я вже на нашому радійному майданчику не сам, у мене є перший гість, з яким я надзвичайно радий зустрітися. Я вже підслухав тут в кулуарах, у нас не Верховна Рада, у нас теж все одно є кулуари, що наш сьогоднішній гість дуже добре вчився в школі. І це Владислав Яма. Так, привіт. Мої вітання. Радий надзвичайно зустрітися. Почнемо, власне кажучи, з шкільних спогадів. Як в школі писалися диктанти? Красиво, швидко. Я був відмінником до 8 класу, але українська мова була просто одним із предметів. Тобто решту предметів я вивчав все ж таки російською. Але ага. Диктанти мені завжди подобались. Відмінники, вони бувають з примусу, а бувають з переконання. От Влад Яма був відмінником яким? Я просто хотів бути схожим на своїх батьків і хотів їх радувати щодня. Виходило? До 8 класу. А чому після? От мене цей от водорозділ 8 класу завжди хвилює. А потім танці почалися, але то інша розмова. Ну про танці ми сьогодні теж обов'язково поговоримо. Я перед ефіром думав таку цікаву штуку, що між каліграфією і хореографією є одна спільна річ, власне, графія. І там є слово «пишу». Якщо серйозно, між танцем і оцим от письмом дійсно є якісь подібності? Звичайно, і там є свої правила, яким треба слідувати. І робити все якомога точніше. Я вчився писати перед школою за 2 місяці. Це була мука, але не будемо зараз скаржитися на моє важке дитяче життя. Але чого насправді довше треба вчитися танцювати на рівні серйозному, чи писати на рівні серйозного каліграфа? Ніколи не доводилося так подумати на це. Я думаю, що танцювати точно можна вчитися все життя. А навчитися правильно писати, мені здається, можливо. Ну, досконально це навчитися робити. А щодо танцю, тут немає меж, і щодня можна ставати все кращим. Я все-таки дозволю собі поговорити про танець, тому що про диктанти, про правила. У нас є цілий Олександр Авраменко в студії Українського радіо. Танець сьогодні, він вичерпав свої можливості чи ні? Я нарешті дожився до когось, кого я можу причепитися з цим запитанням. Я вже стільки всього в сучасній хореографії, як і в музиці бачив. І мені здається, що далі вже неможливо, вже не можна нічого придумувати. А потім з'являється хтось, і ти знову кажеш «вау». Це безмежний процес. Звичайно. З'являються нові талановиті люди, і рівень дитячої майстерності, він зростає щороку. Тому ні, меж немає точно. Чому людина танцює? Ну, кожен по-різному. Когось батьки заставляють, комусь цікаво просто щось робити під музику, а хтось хоче потримати дівчат за руки.
Це настільки важливо для мотивації почати танцювати? Я думаю, що це можливо для того, щоб зрозуміти своє тіло і отримати якісь нові враження, нові емоції. І я особисто переконаний абсолютно, що кожна людина має принаймні спробувати це. Іноді буває дуже непросто переступити цей внутрішній бар'єр, особливо коли йдеться про парні танці. Я нещодавно читав про таку надзвичайно цікаву річ. Спочатку я здивувався надзвичайно цьому словосполученню – танготерапія. А потім я прочитав текст, який до цього був приєднаний, і я подумав, що а дійсно купа психологічних бар'єрів. І навіть якщо не говорити зараз про такий складний насправді психологічно жанр, як танго, чи багато працює з собою танцівник і хореограф як психолог, сам з собою, чи можливо навіть з професійними психологами? Ну, кожен по-різному. Я знаю точно, що, наприклад, в Північній Америці є лікарі, які офіційно прописують танцювальну терапію. Це не обов'язково танго, але це точно подовжує життя, як мінімум. За рахунок фізичної активності, за рахунок психології, за рахунок чого більше? Тут все поєднується. Тут фізична активність мається на увазі навантаження, музика приємна і спілкування. Тут все в одній танцювальній залі. Як починався танцівник Владислав Яма? Мені просто стало цікаво, чим дівчата займаються після уроків. Я пішов з ними і залишився. Коли відбувається перехід між «залишився з дівчатами» і «професіоналом»? Ну, от класу з 9-го я зрозумів, що всі мої однокласники, а зі мною танцювало 10, мабуть, хлопців та дівчат, залишився я один. Тут у нас теж свої рідні танці. Це привид. В кадрі відбувається, але будемо вважати, що це привид Національної бібліотеки імені Вернадського у нас щойно пробігся в кадрі. Стосовно сьогоднішнього диктанту, ми вже різноманітні метафори вживали щодо нього. Хвиля єдності, диктант національної єдності – це, зрештою, його офіційна назва. Відчувається оця емоція? Я іноді вмикаю скептика, знаєте, і думаю, ні, ми це все придумали. Потім дивлюся на ці всі десятки тисяч людей, які перейняті цією хвилою, думаю, ні, це придумати неможливо. От особисто емоції Владислава Ями стосовно радіодиктанту єдності. Я дуже хвилювався, коли відчиняв двері, я відчув себе як на випускному іспиті в школі. По-друге, я все ж таки намагаюся всіма своїми діями давати якийсь приклад молоді. Танцем в тому числі і ставленням до української мови в тому числі. Чи було 2 хвилини перед сьогоднішнім диктантом переглянути, можливо, якісь правила, правопис, згадати якісь шкільні правила, не дай Боже? Ні. Я займаюся українською, але останнім часом більше розмовною, для того, щоб в прямих ефірах, знову ж таки, себе відчувати більш вільно. Але щодо правил – ні. Всі сподівання на шкільну програму на 20-річної давнини. Правопис змінився. Я знаю, мені щойно сказали. Це прекрасно. Отже, Владиславу, я мені щойно сказали, що змінився правопис, але це абсолютно не зупиняє нашого гостя, одного з десятків прекрасних гостей нашого майданчику в бібліотеці імені Вернадського, від того, щоб бути оптимістичним, радісно, святково бути налаштованим на сьогоднішнє написання. Влада, дякую дуже, бажаю гарного написання. Відсилати на перевірку будете? Сподіваюсь, але я думаю, що я це зрозумію в процесі. Якщо раптом я знатиму свою оцінку завчасно, то я просто признаюся в цьому. То або так, або так. Ні. Дякую дуже за спілкування, гарного написання. Дякую. Я теж, чесно кажучи, хвилююся, тому що Олександр Авраменко – прекрасний фахівець. І я вже багато років слухаю ці диктанти на українському радіо, іноді їх пишу, і я розумію, що завжди там є така родзиночка в цьому диктанті. Будемо сподіватися, що сьогоднішні родзиночки не міститимуть кісточок ні для кого, хто писатиме сьогоднішній радіодиктант, і ми будемо сподіватися на дуже високі результати, на те, що дуже багато людей сьогодні не просто отримають хорошу оцінку, навіть подумки, навіть якщо не відправлятимуть цей радіодиктант,
проходять диктантну перевірку, а отримують хороші емоції, отримують дуже багато радості і задоволення від самого процесу. Тому що, якщо ви зараз бачите, що за моєю спиною в кадрі, а для радіослухачів я скажу, що за моєю спиною дуже багато святково вбраних людей, людей, які відчувають піднесення, людей, які хтось уже там переживає, хтось хвилює, хтось як школяр, можливо, впріває. Там у мене особисто долоні вже пітніють, навіть попри те, що в бібліотеці імені Вернадського достатньо прохолодно. А у нас тим часом на майданчику ще одна абсолютно прекрасна гостя. Наталка Сумська, доброго здоров'я. Вітаю, надзвичайно радий зустрітися. Одразу про емоції. Що це? Піднесення, острах, якесь шкільне ще хвилювання, що саме? Десь ви вгадали, що це трохи як шкільне хвилювання. І це добре, тому що людина ж то не міняється з роками, а стосовно писемності вона себе перевіряє. Ну от, на жаль, хіба раз на рік. А також живе вільно і пише довільно, часом ставлячи зайві тире, навіть така свобода. Авторську таку пунктуацію вживаючи. І мені здається, це дуже доречно сьогоднішня акція. Вона трошки нас оптимізує, трошечки так, щоб ми зібралися, а не так вже. Бо так у кожного може бути свої правила знайтися. Все-таки треба долучатися до загальних правил. Дуже часто зараз лунає суперечка, особливо в зв'язку з новим правописом, між прихильниками такої мови, ну, дозволю собі сказати слово, трошки законсервованої, такої академічної, сталої якоїсь конструкції, і тими, хто дозволяє собі там засвоювати діалектизми, багато іншомовних слів, шукати нові форми, прямим словотворенням навіть займатися. Я от вчора почув в ефірі Українського радіо замість слова «флешмоб» іншомовного чудове слово «раптівка», наприклад, від слова «раптом». І подумав, а круто ж насправді. Ви особисто, до якої з позицій ближчі? Мова для вас – це що? Все-таки це той сталий параграф, який ми вивчили за невеличкими виключеннями. Ну і ще додамо, що у нас от чогось таким популярним стає вживання таких нецензурних у мові. І воно довжитко якось, і ніхто не коректує, не робить зауваження, на превеликий жаль. Бо ми даємо приклад молоді тут, і вони можуть прийняти це за основу. А, раз старші можуть, то і нам дозволено. Я вчора чув розмову молодих людей, людей, дізнався пару нових слів. Ану ж. От я не впевнений, хто хто правий, хто кому зараз подає приклад. У цьому, ну, тут є сумна іронія, звісно, але вона безумовно є. Так, я думаю, що тут є сенс переглянути все ж таки. Ну, це у кожного особисте ставлення. Хтось дозволяє собі, це така внутрішня коректива має бути в кожного. Ну, є поза штатні наші мовлення, а є, все-таки ми маємо пропагувати мову, яка, ну, не ми ж придумували, не ми ж коректували. Є багато науковців, докторів наук, писемності, мовлення. Ну, чого ж ми маємо це відкидати? Мова в театрі і в кіно, яка вона сьогодні? Ну, я відповідатиму за театр більше, бо все-таки кіно – це продюсерське, і там вони керують всім, що робиться в кінематографі. А в театрі ми дозволяємо собі суржик. І це нормально якраз, тому що ми показуємо зріз суспільства. Те, що ми бачимо, це є певна правдивість у відтворенні. Бо якщо весь час академічної мови, тоді якийсь такий академізм у всьому. Хоча і Леся Українка писала, у неї свій стиль, своя мова, ми ж не можемо порушувати. Не чуй Левицький, і якщо ми додамо туди щось свого, мені здається, це буде зайве. Класик на те й класик, аби його не псувати. Тому що він же не встане, не побореться за свою автентичність, за свої права, і ми маємо це зберігати. А він, от з іншого боку, хіба класики потребують захисту? Потребують, тому що з ними поводяться достатньо довільно. Беруть, перекапущують і туди вставляють всі фразеологізми, ще і отаке от нецензурне, не дай Господи, було таке. Тому... Ну, Бог з ними. У нас сьогодні точно будуть всі цензурні слова в диктанті Олександра Авраменка. На яку оцінку сьогодні налаштовані внутрішньо? Для мене головне – участь. І я заберу диктанти з собою і перевірятиму, а оцінку, кому цікаво, я скажу. Як відомо, радіодиктант Національної єдності пишуть в різних країнах. Ми записали ролик, у якому співвітчизники закликають писати радіодиктант. Дивимося і слухаємо. Привіт, я Ольга Юнакова, українська співачка. Мова є однією з найважливіших чинників ідентифікації нації. Так склалось, що ми на сьогоднішній день живемо за межами України, але мовою спілкування в родині є українська.
Мої діти, а власне середня і наймолодша, яким 10 і 7 років, не були жодного разу ні в українському садочку, ні в українській школі. Але вони пишуть і читають українською. Я Андрій Друга, я бейджінгер, живу і мешкаю у Пекіні. Разом з десятками, навіть сотнями українців, що живуть за кордоном, слідкую за всіма новинами, що відбуваються в Україні. А тому запрошую вас написати диктант національної єдності разом з українським радіо. Мене звуть Михайло Павлов, я бренд-войс українського радіо. Я зараз знаходжуся у Торонто, в Канаді, і я теж тут буду писати всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Я Максим Розумний, живу в Преторії, в Південно-Африканській Республіці. У нас зараз весна, зацвітають джакаранди. Всією родиною ми будемо писати національний радіодиктант з української мови під джакарандами. Усім привіт із Варшави. Мене звати Ольга, я зараз живу у Польщі, але попри це обов'язково писатиму диктант національної єдності з українським радіо. Тож долучайтеся і ви, перевіримо себе на помилки. Українське радіо і Австралія мають близькі співвідносини. Закликаємо вас з офісу Community Languages Australia, де маємо понад 100 різних мов. Закликаємо до збереження і вивчання мов. Закликаємо вас писати диктанти української мови. Я Наталя Володкевич, журналістка із України. Нині проживаю у Сполучених Штатах Америки у місті Фінікс. Тут, у тутешньому Аризонському університеті, найпрестижнішому виші, другий рік поспіль існують курси української мови. До Дня української писемності я братиму участь у написанні диктанту з українським радіо. Я Олесь Городецький, голова Християнського товариства українців в Італії. Писатиму 19-й диктант національної єдності разом з українським радіо. Приєднуйтесь і ви, адже рідну мову потрібно знати. Вона нас об'єднує в світі. 19-й радіодиктант національної єдності. Ви слухаєте українське радіо буквально за 3 хвилини. Мовознавець Олександр Авраменко почне читати текст всеукраїнського диктанту національної єдності. Після того у вас буде 15 хвилин, щоб сфотографувати, зробити скріншот або відсканувати текст свого диктанту і надіслати його на одну з 3 адрес. На електронну скриньку українського радіо rd@nrcugo.ua. Або у приватні повідомлення на сторінці українського радіо у Facebook UA Українське радіо, або ж на наш студійний вайбер 097-107-107-9. Повідомлення не дублюйте, будь ласка, і надсилайте лише на одну адресу. До перевірки прийматимуться ті диктанти, які надіслані саме в цей проміжок часу з 11:45 до 12:00. Не забудьте вказати свої контакти. Крім того, бажаючи взяти участь в окремому конкурсі, дочекайтеся 12-ї години, коли будуть оголошені його правила. Ну а поки ж пропоную зосередитися на підготовці до самого диктанту. У нас буквально 2 хвилини. Олександр Авраменко поруч. Пане Олександре, які мовні пастки готуєте цього року? Ну, перша пастка, ну якщо можна так назвати її, це нововведення, які сталися в новій редакції українського правопису. Тобто, буде кілька слів, які вже треба буде писати за правилами нової редакції українського правопису. Це перше. А друге, я хотів би зараз дати поради щодо написання диктанту. Друзі, іноді, хоч ми читаємо в такому, знаєте, в середньому темпі, навіть повільніше трохи, ніж в середньому темпі, але дехто скаржиться іноді в листах, що не встигає. Зазвичай не встигають ті люди, які під час написання диктанту конкретних слів зупиняються і довго думають над словом. Тобто не затримуйтеся на слові. Для цього я спочатку буду читати речення повністю, а потім, коли ми вже записали, ми ще раз речення будемо це перевіряти, а потім і увесь текст. Крім того, у вас ще буде кілька хвилин перед надсиланням. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся надовго, оскільки ви тоді будете відставати. Ну і порада, як завжди я даю пораду, орієнтуйтеся на
паузи. Орієнтуйтеся на паузи, бо вони будуть підказувати вам, де який розділовий знак треба поставити. Скільки разів читатиметься речення? Речення насправді будемо читати 1, 2, 3, 4 рази. Ого, тобто вистачить часу для того, щоб точно написати так. І всі розділові знаки почути. І як вчора наші слухачі в ефірі Українського радіо казали, Олександр Авраменко диктує так, що помилки зробити неможливо. Ой, дякую. Тому налаштовуйтесь, у нас буквально 20 секунд. Не забувайте, що після того, як прозвучить диктант, ще раз коротко правила, і з 11:45 відкриваються всі наші три платформи, на які ви можете надсилати текст диктанту. Отже, увага, Україна і світ. Починаємо писати всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Олександр Авраменко. Послухайте назву диктанту. Від бересту до цифри. Запишіть, будь ласка, назву. Від бересту до цифри. Перевірте. Від бересту до цифри. Послухайте перше речення диктанту. Його слід записати з абзацу. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Абзац записуємо. Сивочолий чернець Нестор схилившись над столом, пише історію свого народу. Перевірмо речення. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Послухайте наступне речення. Цей епізод увічнений у мармурі. Красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Записуємо. Цей епізод увічнений у мармурі, красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Перевірмо речення. Цей епізод увічнений у мармурі. Красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Послухайте його. Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, глині, бересті, потім на папері, а ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. Циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки і диски. Записуємо. Абзац. Колись
історію свого життя наші пращури писали на камені. Глині, бересті, потім на папері. А ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. А ще пізніше? Світ завоювали машинні носії інформації. Циліндри Едісона, грамофонні платівки, грамофонні платівки, магнітні стрічки й диски. Магнітні стрічки й диски. Перевірмо речення. Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, глині, бересті, потім на папері, а ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. Циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки й диски. Далі таке речення. До речі, прообраз сучасного диска понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. Записуємо. До речі, прообраз сучасного диска понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров. Аспірант Київського інституту кібернетики. Перевірмо речення. До речі, прообраз сучасного диска понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Послухайте його. Нині ж ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Абзац. Записуємо. Нині ж ера цифрових технологій.
Ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів. Миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів. А через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. А через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Будь ласка, перевірте речення. Нині ж ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Послухайте наступне речення. Власне, цей винахід дає змогу українському радіо передавати сигнал в різні куточки планети, гуртуючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. Записуємо. Власне, цей винахід дає змогу українському радіо передавати сигнал в різні куточки планети. Дає змогу українському радіо передавати сигнал в різні куточки планети. Гуртуючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. Гуртуючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. В День української писемності та мови. Перевірте речення. Власне, цей винахід дає змогу українському радіо передавати сигнал в різні куточки планети, гуртуючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. Будьте уважними, наступне речення з абзацу. Послухайте його. Хоч оцифровування й полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Абзац. Записуємо. Хоч оцифровування і полегшує нам спілкування, і полегшує нам спілкування,
Проте живе слово має свою чарівну силу. Проте живе слово має свою чарівну силу. Перевірмо речення. Хоч оцифровування й полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Послухайте останнє речення диктанту. Справді, дохристиянські пісні на Івана накупала, ой, весно-весно днем красна, і тисячі інших дійшли до нас не в глині, бересті чи цифрі, а через живе слово, що передавали наші предки з вуст в уста, єднаючи нас в українську родину. Записуємо. Справді, дохристиянські пісні на Івана накупала, ой, весно, весно днем красна, ой, весно, весно днем красна, й тисячі інших дійшли до нас не в глині, бересті чи цифрі. Дійшли до нас не в глині, бересті чи цифрі. А через живе слово. Що передавали наші предки з уст в уста? Що передавали наші предки з уст в уста? Єднаючи нас в українську родину. Єднаючи нас в українську родину. Перевірте останнє речення диктанту. Справді, дохристиянські пісні на Івана накупала, ой, весно, весно, днем красна, і тисячі інших дійшли до нас не в глині, бересті чи цифрі, а через живе слово, що передавали наші предки з уст в уста, єднаючи нас в українську родину. А зараз будьте особливо уважними, перевіримо увесь текст диктанту. Назва: від бересту до цифри. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Цей епізод увічнений у мармурі. Красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків.
Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, глині, бересті, потім на папері, а ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. Циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки й диски. До речі, прообраз сучасного диска понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. Нині ж ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Власне, цей винахід дає змогу українському радіо передавати сигнал в різні куточки планети, гуртуючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. Хоч оцифровування й полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Справді, дохристиянські пісні «На Івана» накупала, «Ой, весно, весно, днем красна» й тисячі інших дійшли до нас не в глині, бересті чи цифрі, а через живе слово, що передавали наші предки з уст в уста, єднаючи нас в українську родину. Відбулося. Вітаємо, вітаємо українців і, звісно ж, в межах України і за її межами, адже сьогодні Українське радіо проводить Всеукраїнське радіо «Диктант національної єдності». Щойно ви прослухали цей диктант, не забудьте поставити крапку, звісно, жартуємо, тому що зі шкільних років пам'ятаємо, що всі правила, вони нікуди не зникають, навпаки, ми їх поповнюємо новими знаннями, в нас є ще й нові правила в правописі, які з'являються, затверджуються, ми їх також вивчаємо. І також не забувайте, що за новими правилами проведення цьогорічної акції сфотографуйте, відсканіть або зробіть скріншот свого диктанту, поки ще не надсилайте, з 11.45 це можна буде зробити, але поки що ви можете зробити. Ще раз перевірити диктант, можете переписати, якщо вважаєте, десь, можливо, злилися літери або якісь інші помилки у вас, помарки з'явилися, вони теж враховуються як помилки, якщо їх забагато. Ну, ми пам'ятаємо з написання шкільних диктантів. Крім того, обов'язково на самому аркуші з диктантом вкажіть свою зворотну адресу. І після цього, коли буде оголошено старт прийому робіт з 11.45, ви можете надіслати свій текст на одну з трьох адрес. А ці адреси такі. Отже, електронна скринька Українського радіо rd.ravlik.nrcu.go.ua. Ви можете зайти на наш паблік у Фейсбук, там є ці правила, ви можете зайти на сайт Українського радіо, подивитися, як правильно пишеться адреса, якщо на слух ви її не сприйняли, можливо. Можете написати у приватні повідомлення на нашому пабліку у Фейсбук UA Українське радіо. Так само можете надіслати на Viber наш студійний, його номер незмінний 097-107-107-9. Не дублюйте, будь ласка, свої диктанти, адже все одно вони всі перевірятимуться з усіх трьох платформ, на які ви надсилатимете. Не боріться, звісно, вказуйте свої контакти обов'язково, я вже нагадувала про це. Будьте уважні і запам'ятайте, що надіслати свій диктант ви зможете рівно з 11.45 до 12 години, адже рівно о 12-й текст диктанту вже буде опублікований на сайті Українського радіо, також на нашому пабліку у Facebook UA Українське радіо. Ну і ви можете слухати нас у додатку Суспільне радіо.
Ну, а ті, хто напишуть диктант без помилок, отримують заохочувальні призи. Ми щороку намагаємося, звісно ж, заохотити всіх тих, хто не тільки пише, не тільки підтримує мову, не тільки хоче долучитися до флешмобу, ну, а ще й має інтерес ось такий. Ну, а поки ви скануєте, фотографуєте, скріншотите свої тексти, я ще раз нагадую адреси, за якими ви можете надсилати свої диктанти. Електронна скринька Українського радіо rd.ravlik.nrcu.gov.ua. Приватні повідомлення на сторінці Українського радіо у Facebook UA Українське радіо, або ж на Viber, його номер 097-107-9. Повідомлення не дублюйте, надсилайте лише на одну адресу. Ну і нагадаю, що до перевірки прийматимуться диктанти, надіслані саме в цей проміжок часу, тобто з 11.45, а вже залишається менше 20 секунд. Не забудьте вказати зворотну адресу, це важливо, якщо хочете отримати заохочувальний приз. Отже, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прийом диктантів оголошується відкритим. А я передаю слово Роману Коляді, який працює зараз у бібліотеці Вернадського. Романе? Ще раз привіт, ще раз радий всіх вітати. В студії зараз у нас в приміщенні бібліотеки імені Вернадського таке пожвавлення, яке мені складно навіть описати якимось одним словом. Мені здається, що всі нейронні зв'язки, які у когось навіть були, атрофувалися завдяки Олександру Авраменку, який зараз, як досвідчений лікар-реаніматолог, розрядок, продиктував нам цей диктант, і от всі нейронні зв'язки зараз активувалися абсолютно в нашому мозку, але це моє особисте враження. Про враження від радіодиктанту Національної єдності цьогорічного ми зараз дізнаємося від ще однієї гості нашого майданчика, українська тележурналістка, політикиня, ми ж за фемінітиви, правда? Так. Ірина Геращенко, доброго здоров'я. Доброго дня. Розказуйте, як вам писалося? Ви знаєте, мені здається, що непогано. Я все-таки хвилювалася з кількох причин, тому що чим більше ти сидиш в гаджетах і втикачах, як я називаю, тим менше в тебе є, звичайно, відчуття письмового тексту. Власне, мені хотілося написати краще. Я не вперше беру участь в диктанті Національної єдності, але, можливо, була там рік-два пауза. І був один мінус. Пан Олександр Авраменко чудово диктує, але він дуже прискіпливий, коли перевіряє диктанти. Це він правда. Тоді був в студії, перевіряв диктанти, і в мене з року в рік була гірша оцінка. Я переживаю. Чим раз гірша. Тому що це означає, що ми все більше сидимо в гаджетах і є питання. Але проблема з оцінками була саме в пунктуації, не в лексиці, а саме в пунктуації. От за це переживаю. Я не почула, до речі, нового правопису, за це теж трошки переживаю. От ви передали моє запитання, я почув. Ви почули. Невеличкий спойлер, я почув. Так, бачите, у вас вухо більш наметане, а моє вухо політикіні зараз наметане на інше. Тому я переживаю, де тут я могла помилитися. І плюс є один момент, в мене діти, які так само навчаються в школі. І, звичайно, для мене важливо, щоб мій диктант було написано гідно, щоб мама могла виховувати на власному прикладі, що не знати мови, писати безграмотно, це неприпустимо. І я от за це переживаю. А от коли обговорювався новий правопис, ви думали про кого передовсім? Ви думали, а як же діти? Чи ви думали, а як же я? Чи ви думали, можливо, а як же суспільство загалом це сприйме? Ну, я хочу нагадати, що новий правопис приймався не Верховною Радою, в першу чергу, а урядом. І дуже важливо... Я зараз вас особисто запитую, як політики. Я вважаю, що мова, звичайно, має розвиватися. І тут важливо і наші корені пам'ятати, і в той же час вводяться нові слова. І якщо мова буде така, знаєте, стала, то це теж неправильно. От, ну, а плюс для кожної людини, якщо мова розвивається, якщо є новий правопис, то це хороша історія, щось вивчити, згадати і таке інше. Тому якщо мені тут зараз звернуть мою увагу вже ті, хто будуть перевіряти диктант, де я не права, це буде добре. Це буде добре, прийдеться перечитати, бо не перечитувала там ці правила, да, там, я пам'ятаю, індик тепер треба писати, але в диктанті індика не було. Індика не було.
По-перше, його не було в диктанті, по-друге, індик таки не увійшов в остаточну версію правопису, принаймні, наскільки я знаю. Коли нього спричинили такий галас в засобах масової інформації і в соціальних мережах, це була вірусна абсолютно штука з цим індиком. Нехай індик і індик залишається живим. Так, ну хай залишається живим там або в котлетах, тут уже у кого як зрештою краще виходить, хто зоозахисники, прохання не перейматися. Це от питання правопису, воно ж не вперше вже виринає в нашому суспільстві. І тут якраз вже до вас, як до політика, запитання. Це питання зміни правопису, воно маніпулятивне чи актуальне? От якщо так з високого рівня узагальнення на нього подивитися. Як і будь-яке питання, воно має частину актуальності, тому що дійсно правопис, він має осучаснюватися, скажу так. Але, ви знаєте, наше суспільство, особливо його політична там сфера, вони можуть зманіпулювати чим завгодно, навіть індиком і правописом. Це легко, абсолютно, тим більше, що це емоційна сфера, це, знаєте, щось, до чого звик в школі, це як до імені мами. Ти звикаєш до звучання і на слух цих слів, а якщо там ще, не дай Боже, є якісь діалектизми, і це твоє рідне, а тут його раптом доводиться якось, ну не будемо казати слово ламати, але трошки модифікувати. Інше питання. Тепер щодо настрою, от ми чуємо зараз за спиною цей галас, такий надзвичайно піднесений, кожен переживає з приводу свого. Радіодиктант. Я переживаю тільки за те, щоб встигнути вчасно надіслати диктант, бо хочу мати оцінку. У мене ще 10 хвилин. Ви ще встигаєте, і наші слухачі ще встигають. Я нагадаю, що Viber, Messenger все ще працює. У нас тут двіж абсолютно нереальний в бібліотеці імені Вернадського. Мені хочеться зараз включити внутрішню бібліотекарку і сказати «Тишина в бібліотеці», знаєте, як з нашого спільного минулого. Але ваше ставлення до цієї хвилі єдності, до самого феномену радіодиктанту, він проводиться вже в 19-те. Ви знаєте, я тільки повернулася з Донбасу. Ми нашою командою були ці два дні на Луганщині, на Донеччині. І це дуже важливе і цікаве спілкування якраз про українською такою активною частиною Донбасу. От непрості там якби зараз настрої, і люди говорять одне. Там, де є мова, там, де є українське мовлення, там, де є українська книга, українська література, періодика, там є Україна. І от в цьому контексті мені здається, що є надзвичайно важливою усвідомлювати, що ти можеш вивчити мову в школі, да? Але якщо ти не будеш все одно її розвивати, більше читати, намагатися знаходити час, в тому числі для того, щоб брати участь в таких от важливих заходах, який сьогодні проводить знову Українське радіо, за що йому величезна подяка, потрібно. Це не тільки об'єднує, це і тебе, ну, певним чином виховує і примушує усвідомлювати, що немає межі необхідності, немає межі перенавчання, тому, щоб ти відшліфовував свою мову. От бачите, що ж, плекаємо, як парость виноградної лози. Тут хочеться згадати класика. Ірина Геращенко писала сьогодні радіодиктант Національної єдності разом з нами. Дякуємо дуже за спілкування. Абсолютно неймовірна атмосфера у бібліотеці. Мені іноді здається, що це море, яке вирує зараз за мною, мене як мураху кудись понесе, не знаю, можливо, в нетрі книгосховища, можливо, кудись іще там, де вже кричалки якісь за нами абсолютно лунають, але я тримаюся майже як на Титаніку. Ну, щоправда, бібліотека Вернадського добре побудована і вона не тоне. І ми продовжуємо наше спілкування. На нашому майданчику з'являється ще один гість. Це актор театру і кіно Сергій Колонтай. Доброго здоровечка. Так, гарнітуру поправили. Ми практично на льоту перевзуваємося, так, в хорошому сенсі так, цього слова. Як вам писалося? Я бачу, що рясно там навіть підглянув, щось поправляли. Щось поправляв, так, переглядав. Не впевнений. Чомусь на початку був впевнений в тому, що я без помилок все зроблю, але зараз бачу, що десь якісь нюанси треба все ж таки доучувати чи коригувати. За моїм суб'єктивним відчуттям, так, складність наростала, як в хорошій драматургії, як в театральній виставі, там була кульмінація. Погей, бум, крапка. І все. А що крапка, невідомо. Будете відправляти? Я вже відправив, так. Вже відправили. Та певно. Навіть. Що ж, так. Десь там летить уже цифровими мережами, про які сьогодні Олександр Авраменко там художньо так розповідав у своєму тексті. Зокрема, і текст нашого гостя, диктант Сергія Колонтая. Хвиля єдності, вона створюється чи ні? Ми щойно з Іриною Гращенко говорили. Обов'язково. Наскільки це важливо? Ну, обов'язково. Про що ви говорите? Писемність і мова – це таємний код нації, розумієте? І не знати цього чи не бути причасним до цього – це значить не бути
не бути живим в цьому народі чи в цій культурі. Тому для мене це дуже важливо. І приємне запрошення, яке я прийняв бездоганно і відразу з великою пошаною до людей, які це роблять, справді. Ми сьогодні вже обговорювали з Наталкою Сумською, як функціонує сьогодні мова в театрі і в кіно. Ваше ставлення до цього, ваші спостереження? Ви знаєте, я сидів відразу за вами і тому все чув. А доповнити Наталю Вячеславовну мені нема чим, тому що вона справді золота зірка українського театру і мовлення зі сцени. Я присутній завжди на репетиціях чи на виставах, в яких грає Наталка. В неї бездоганна українська мова, і вона... перший носій і в театрі, і взагалі, я вважаю, і в театрі, і в культурі нашої мови. Вона прагне, щоб в театрі говорили українською мовою, прагне, щоб правильно наголоси і звучання української мови було. Тому доповнити мені її чим? Мова має бути жива, це єдине, це правда. Не можна покладатися чисто на класичні варіанти чи якісь. Зараз як і суспільство, як і життя наше міняється, так і мова міняється. Ну, більше... привабливу для спілкування варіанти. Так, щодо словотворчості, як ви ставитеся до цього феномену? Сьогодні є дві такі загальні течії. Хтось позичає рясно з латинки слова англомовного походження, тому що там, зрештою, виникає якась термінологія, зокрема технічна. Хтось вважає, ні, треба придумувати нові слова, і деякі навіть приживаються. Як то виднограй замість відеокліпу, от у нас іноді вживається, і вже так достатньо рясно. Або я тепер вихваляюся всім, що вчора в ефірі українського радіо замість флешмобу почув слово раптівка, яке мені страшенно сподобалося. Ви знаєте, ця тема для мене не нова, тому що перший раз, коли я спілкувався з українською діаспорою в 91-му році в Німеччині, я почув дуже багато невідомих мені українців слів, таких як копанка, відбиваний м'яч чи кошаківка, литовище. Це пізніше я взнавав. Ну, чекайте, копанка – футбол, литовище – аеродром, так, відповідно. Аеропорт, так. Відбиванка – це волейбол, а кошаківка – це баскетбол, так. І я запитав, потім я спілкувався з українцями, це українці були з Польщі, іммігранти, я запитав, чому? Для того, щоб утримати свою мову, щоб не переходити на інші мови, чи на польську, чи на російський варіант, чи на польський, чи на англійський варіант. Тому ми притримуємось і ми стараємось утримувати тенденцію власної мови в своїх колах. Ви знаєте, і зараз, коли... Ну, ми не можемо замінити слово «аеропорт», мені здається, це загально світове слово, але щось... Ну, але вживають литовище. Вживають литовище, та певні речі, дуже багато слів, які зараз надходять наше спілкування. Я за тим, щоб мова існувала, за тим, щоб вона доповнювалася ще. А от з приводу такого феномену, як писання рукою. Бачите, так. У нас же в цьому році традиції поєднуються. З одного боку, ми продовжуємо писати руками, так, не довіряючи Т9, іншим там Google Translate і іншим засобам технічним виправлення тексту, але скануємо або фотографуємо, потім надсилаємо. Стосовно самого процесу писання, вам часто трапляється писати рукою зараз? Ви знаєте, є одна, я не знаю, це забобонна якась традиція, може ні, але актори переважно... класні актори, я маю на увазі такі, як Наталка Сумська чи Анатолій Хостікоєв, я зауважив, вони переписують свої ролі руками. Так. От я зараз відкрив щось нове абсолютно для себе. Ви не повірите. А через те, що ти переписуєш руками, ти її вчиш, ти її розумієш. Справа в тім, що ми ніколи не вчимо, як то кажуть, не заучуємо слова безпосередньо дивлячись. Ми вдумлюючись в кожне слово, в думку саму, написання цих слів чи речення, ми вже плануємо чи малюємо малюнок ролі чи малюнок події. Тому переписування – це також є запам'ятовування велике і текстів, і ролі безпосередньо. Як вважаєте, традиція надсилання паперових листів і вітальних листівок відродиться колись, чи вже я це думаю, приречено? Я думаю, ні. Це приречено. На жаль, це приречено, тому що нещодавно я знайшов листування до своєї дружини, першої дружини з армії. Я служив в Забайкалі десь і писав, старався писати щодня листи. І знайшов цей кейс великий з листуванням. Було цікаво перечитувати, але повторити щось подібне я вже не наважусь. Ні з другою, ні з третьою, ні з якою дружиною. Так. Сергій Колонтай в нашому імпровізованій нашій студії в бібліотеці імені Вернадського. Радіодиктант написано, радіодиктант вже всіма, я переконаний, надіслано. Залишається вже зовсім трошки часу, якщо ви раптом ще не встигли. Олено, передаю слово вам, студія. Дякую. Да, у бібліотеці імені Вернадського, де основна локація, запрошені гості писали
всеукраїнський диктант національної єдності. Ну, мабуть, нелегко написати без жодної помилки, коли школа вже давно позаду. І не стільки тому, що забуваються певні правила, скільки тому, що мова жива, вона постійно змінюється, і правопис стає відображенням цих змін. Тому корисно періодично перевіряти себе на знання мови, і хорошим майданчиком для цього якраз і є всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Цього року 19-й. Отже, нагадаю, що ми проводили його за новими правилами, і ще буквально менш ніж півтори хвилини залишається до 12-ї, коли будуть закриті всі платформи, на які ви можете надсилати тексти своїх диктантів з вказаною зворотною адресою. Звісно ж, я нагадую ще раз всі наші адреси. Це поштова скринька Українського радіо rd@nrcu.gov.ua. Ви можете надіслати скан, скріншот або фото свого диктанту також у приватні повідомлення на сторінці Українського радіо у Facebook UA Українське радіо або на наш студійний Viber, його номер 097-107-107-9. Не забувайте, що повідомлення не треба дублювати. Не забудьте вказати зворотну адресу, це теж важливо. Раптом ви написали без помилок, і тоді заохочувальний приз чекатиме на вас. І до розгляду прийматимуться виключно ті роботи, які надійшли в електронному варіанті з 11.45 до 12 години. І в нас залишається вже буквально 20 секунд. Отже, хто не встиг дописати, переписати, виправити, можливо, ще раз послухати з архіву, до речі, і в додатку Суспільне радіо ви також можете послухати. Отже, увага! Починаємо відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, один. Прийом диктантів оголошується закритим. Ну що ж, ми рухаємося далі. 19-й радіодиктант національної єдності. Пишемо з українським радіо. Ви слухаєте Українське радіо, і щойно на сайті Українського радіо адреса nrcu.go.ua на нашому пабліку у Facebook UA Українське радіо з'явився текст диктанту національної єдності. Заходьте, перевіряйте свої помилки. Якщо ви не надсилали текст на наші адреси анонсовані, то ви просто можете відчути себе причетним до такої великої масової акції, до такого флешмобу, який ми цього року проводимо напередодні Дня української писемності та мови. Всі роботи, які надійшли з 11.45 до 12.00 в електронному варіанті, будуть розглянуті впродовж 10 днів. Автори диктантів, написаних без помилок, отримають заохочувальні призи. Результати перевірки ми оголосимо у прямому ефірі на Українському радіо 18 листопада у програмі «Радіо День». А також опубліковані ці результати будуть на сайті Українського радіо, на пабліку у Facebook UA Українське радіо. Крім того, Українське радіо, увага, оголошує конкурс на найкращі твори про написання диктанту. Для цього до 11 листопада, тобто сьогодні, завтра, післязавтра, потрібно надіслати листом розповідь про те, як ви написали цьогорічний диктант, або як ви дізналися, чи підтримуєте цю акцію. До розповіді приєднайте написаний вами диктант. На конверті зробіть помітку «На конкурс». Адреса, за якою приймаємо листи, незмінна: 01001 Київ, Хрещатик, 26. Автори 10 найкращих творів отримають заохочувальні призи. Результати цього конкурсу ми оголосимо 25 листопада у програмі «Радіо День». Ну, а також опублікуємо на сайті та на пабліку у Facebook. Ну, а тим часом повертаємося до тексту диктанту і проведемо невелику роботу над помилками. У студії автор цьогорічного тексту диктанту і, як і попередніх, Олександра Авраменко. Тож, пане Олександре, давайте почнемо з загальних правил. Що було найскладніше або, навпаки, найлегше, на що мали звернути увагу ті, хто писали цьогорічний диктант? Найскладнішим, як завжди, напевно, будуть розділові знаки. Тим паче, у нас є тут випадок, де буде збіг з двох знаків в одному місці. Напевно, то буде, знаєте, камінь спотикання для більшості учасників. Ну і, напевно, тут було слово, яке двічі було вжите, його треба було взяти в лапки. Тому там теж може бути проблема. Ну що, будемо починати, так? Так. Отже, заголовок. Від бересту до цифри треба поставити тире, я робив тривалу паузу, це речення, а в будь-якому реченні має бути головний член або два головні члени речення, підмети присудок. А раз їх немає, то вони пропущені. На місці пропуску ставлямо тире. Від бересту тире
до в лапках цифри, оскільки слово цифра вжито у невластивому для нього значенні. Правопису зараз новий правопис на сторінці 198 є це правило, ви можете його знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Отже, беремо в лапки для виділення слів, що подають як значення інших слів або вжитих у невластивому для них значенні. Друзі, це слово цифра ще буде в останньому реченні, його теж треба буде взяти в лапки, оскільки тут воно означає зовсім інше. Не знак, який позначає кількість, а цифрову технологію. Після заголовків вивісок і штампів крапку не ставимо, отже крапка не потрібна після заголовка. Абзац. Сивочолий пишемо разом, оскільки утворено від словосполучення з головним і залежним словом «сиве чоло». Чернець з буквою «е» – чернець. Нестор з великої літери, бо власна назва ім'я. Далі коми. Кома, схилившись над столом, кома. Ми відокремлюємо обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Схилившись префікс «с», бо перед «к» – «ПТФХ» пишемо «с». Над столом окремо, бо прийменник з іменником пишемо окремо. Пише історію свого народу. Все з маленької літери, крапка, бо речення неокличне, розповідне. Цей епізод, кома, увічнений у мармурі, кома, тире. Ось складний момент, кома, тире. Чому тире, я згодом скажу. Але чому коми? Бо увічнений у мармурі – це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Епізод який? Увічнений у мармурі. А чому тире? Цей епізод є красномовне свідчення того. Або цей епізод – це красномовне свідчення. Між підметом епізод і присудком, складеним іменним свідчення, треба ставити тире, якщо цей підмет і присудок виражені іменником у називному відмінку. Ось тут ми маємо збіг двох знаків. Кома, якою ми закриваємо дієприкметниковий зворот, і тире, яке ми ставимо між підметом і присудком. Красномовне пишемо разом, бо утворено від підрядного словосполучення «красна мова», тобто «гарна мова», так? Свідчення, дві «н», подвоєння «н», бо іменник середнього роду на «я» між голосними. Того, кома, кому ставимо на межі двох простих речень або двох частин в складному. Починається словом «що». Підрядна частина. Що люди здавна, префікс «з», прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Все з малої літери, крапка. Наступний абзац. Колись історію свого життя, подвоєння приголосних «т», наші пращури з малої літери, звичайно, писали на камені. Кома, бо йдуть однорідні члени речення. На чому? На камені, на чому? На глині. Кома, на чому? На бересті, кома. Потім і була тривала пауза, пропущений присудок, писали, так? І на місці пропуску що ставимо? Тире на папері, кома. А зараз починається нова частина, нове речення з урядним зв'язком. А, тому ставимо кому, так? А ще пізніше світ завоювали, машинні дві букви «Н» збіг приголосних на межі кореня і суфікса «носії», інформації. Дві крапки. Чому? Є узагальнювальне слово «носії», а далі йдуть однорідні члени речення «перелік». Тому ставимо дві крапки і через кому. Циліндри Едісона, кома, грамофонні платівки, кома, магнітні стрічки і диски. Значить, циліндри з малої Едісона, бо це ім'я науковця, з великої, без подвоєнь. Е-ді-со-на. Грамофонні, дві «н», збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Далі платівки, магнітні стрічки й диски. Чому «й», а не «і»? Бо між голосним і приголосним треба писати приголосний. Тобто краще збіг приголосних, аніж збіг голосних. Далі, до речі, запам'ятайте, треба писати окремо, кома, бо це вставне слово, яке активізує увагу слухачів. Про образ пишемо разом, сучасного диска, чому «а», бо він предмет чітко окреслений. Якщо предмет чоловічого роду, іменник, і позначає предмет чітко окреслений з контурами, значить ми пишемо з «а». Диска, конверта, циферблата тощо. Понад. А ось зараз буде момент, який стосується змін в чинному правописі. Півстоліття віднині пишемо окремо. Запам'ятайте, з родовим відмінком пишемо окремо, пів. Наприклад, острова півночі працювали, так? А з називним разом північ, півострів, ніч, хто що, острів, хто що. Ось тут у нас родовий відмінок, тому пишемо окремо.
Півстоліття тому розробив розбез через завжди з буквою «З», В'ячеслав з великої літери, бо ім'я з апострофом, бо між губним і йотованим ставиться апостроф, Петров з великої літери, бо прізвище, а далі ставимо тире, була тривала пауза, вона позначається пауза, відокремлену прикладку в абсолютному кінці речення, перед якою можна вставити «а саме». Отже, тире з малої літери «аспірант» з великої літери, бо назва установи, в офіційних назвах установ перше слово треба писати з великої літери «київського», «скицький-зьки» завжди з м'яким знаком, так, суфікси «інституту» з малої, «кібернетики» з малої літери. Абзац. Наступне речення. Нині частка «ж» окремо підсилювальна, «б» – «ж» частки пишемо окремо, як підсилювальні, тире на місці пропуску, неповне речення, ставимо тире. Можна вставити «нині ж є ера цифрових», так, або «панує ера цифрових технологій». Ера з малої, цифрових з малої, технології з малої, кома на межі двох частин складного речення. Зараз будемо приєднувати словом «що» підрядну частину. «Що» допомагають, зверніть увагу, хоч допомога, але допомагають чергування ОА в дієсловах. Миттєво подвоєні приголосні «т», надсилати, «над» з буквою «д» префікс, листи за тисячі кілометрів, кома, нове речення, приєднуємо нову частину, нову граматичну основу, тому кома, а через веб-камеру. Це другий момент, де ми застосовуємо правило, яке зазнало змін. В новій редакції вже правопису. Веб ми маємо писати разом. Я прочитаю, це сторінка 34 чинного правопису. Веб-камера, от арт-ринок, бодибілдинг, поп-музика, ми пишемо разом оці частинки, які самостійно як слова не вживаються. Тобто немає слова, наприклад, такого, наприклад, поп, або, наприклад, веб, або боди, або боді. Там боди чи боді залежить від того, далі голосний чи приголосний. Тому треба писати разом це слово. Віднині. Так, далі йдемо. Веб-камеру разом. Бачитися й спілкуватися. Й між голосним і приголосним треба вибирати приголосний. Краще збіг приголосних звуків, аніж голосних. З рідними наживо. Зверніть увагу, в одних словниках наживо наголос. І ми тривалий час вимагали говорити, наголошувати наживо. А в деяких, особливо в найостанніх версіях, наживо. І науковці Інституту української мови все-таки радять наголошувати, робити наголос на першому складі, так само, як в словах насухо, нарізно, наживо. Але це не принциповий момент. Принципово, що це слово пишеться разом, як прислівник. Одним словом, крапка. Наступне слово. Власне, відокремлюємо комою, оскільки це вставне слово. Цей винахід дає змогу українському радіо з великої літери перше слово, бо це назва установи. Звичайно, можна було б подумати, що це в загальному розумінні будь-яка FM-станція українська. Ні. Ви ж дослухали спочатку речення до кінця і побачили, що саме ця установа єднає нас навколо диктанту. Отже, я назвав конкретно ту установу, яка на Хрещатику 26, звідки ви мене зараз чуєте. Отже, українському з великої літери, радіо з малої. Передавати пере завжди з е, далі сигнал в різні куточки планети. Далі кома, тому що ми відокремлюємо обставину, виражену дієприслівниковим зворотом, який впізнаємо за суфіксами «учи-ючи», «а чия» чи «ши», «гуртуючи», «нас», «навколо», разом пишемо, «диктанту», «в», а далі назва свята указом президента України 1997 році. Це введено як свято, тому перше слово з великої літери «день», а далі з малої літери «української» писемності. Ось у нам чинний правопис, нова редакція правопису дозволяє вживати варіативні форми, і це у нас сторінка то, що іменники жіночого роду на «ті», коли збіг з приголосним, можуть мати варіативні закінчення «і» або «и». І писемності, правильно, і писемності. Я читав писемності, але якщо ви написали писемності за звичкою, це теж правильно, бо правопис дозволяє і таке написання. Та мови. І останній абзац. Трохи, мабуть, вже втомилися, так? Отже, хоч оцифровування подвоєння приголосних «н» полегшує нам спілкування з двома «н», подвоєння приголосних
кома, бо нова граматична основа, нова частина речення, тому кома, проте разом пишемо сполучник протиставний. Живе слово має свою чарівну силу. Все з маленької літери, тут все, з малої літери все просто. А і останнє речення. Справді це вставне слово, тому відокремлюємо комою. Дохри, не християнський, а дохри з буквою «и». Християнський ськи з м'яким знаком пісні. Назви пісень беремо в лапки. В лапках на Івана, кома, на Купала, тут як однорідні члени речення, Івана, Купала, і Купала теж з великої літери. Кома, бо перелік однорідні члени речення, в лапках, ой, весно, кома, днем красна. Зверніть увагу, це звертання, а ой разом із звертаннями не відокремлюється, бо це не вигук, а частка. Тому ой, весно, кома, днем красна. Тут наголос мав би бути красна, але з метою римування в пісні зміщується наголос. Й тисячі інших дійшли до нас не окремо в глині, кома, однорідні члени речення, бересті чи цифрі, цифрі в лапках уже коментував, кома, протиставний сполучник, а через живе слово. Далі буде підрядна частина, межа між реченнями, тому кома, що пере-ерз-е, завжди пишемо повноголосся, передавали наші предки з окремо все з уст в уста. І далі закінчуємо відокремленою обставиною, вираженою дієприсівником, зворотом ставимо кому, єднаючи нас в українську родину з малої літери. Відчули себе на справжньому уроці. Олександр Авраменко, який читав сьогодні текст диктанту 19-го всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності, який відбувся, з чим вітаю всіх українців в усьому світі. Дякую вам, пане Олександре. Дякую вам. І, звісно, нашим слухачам, нашим глядачам нагадую про те, що дуже скоро ви дізнаєтеся і результати, а вже зараз можете перевірити текст диктанту. Дякую моєму колезі Роману Коляді, який сьогодні працював на одній з основних локацій Українського радіо у бібліотеці імені Вернадського. Я Олена Зелінченко. На цьому прощаюся з вами до наступної зустрічі. 19-й радіодиктант Національної єдності.